Минув рік, як Україна перебуває на карантині. І, схоже, найближчим часом він не завершиться. Скоріше навпаки, якщо темпи розповсюдження коронавірусу найближчим часом не знизяться, на Харківщині, зокрема, можуть оголосити черговий локдаун. Як пристосовуються до роботи в умовах постійних, іноді тотальних обмежень підприємці? Чи адекватною, на їхню думку, є підтримка, яку надає малому бізнесу держава? Про це журналісти «Вечірніх новин» запитали у самих підприємців. Анатолій Вожов у Бабаях утримує пасіку, яка за 7 років розширилась до понад 40 вуликів. Сам інженер-електрик за фахом має свою майстерню з ремонту електродвигунів. Родина велика, 2 доньки, зятя, онуки. Тож вирішив зайнятися ще й бджільництвом, яким захоплювався ще 30 років тому. Пчолам я був неравнодушен всю життя. Мені це подобається, це і пользу приносить, і продукти бджільництва взагалі. Прополіс, мед, пильця, все це полезно, все вкусно, все воно натурально, все людям це повинно приносити пользу. Мед у бабаївського бджоляра своєрідний, ранній весняний, обумовлений місцевими цікавинками. Адже квітнуть луги, ліси, сади і немає промислових посівів, які обробляються хімікатами. Та й Анатолій по-особливому ставиться до своїх бджіл. Я вирішив, кожна сім'я забезпечить комфортні умови. Подогрів, водоснабження. Все, їх задача – зібрати мед. Подогрів. Це в нижньому лотку. Навіть водичка. Конденсат від тепла. І з подогрівом. Знизу їх подогріває, їм тепло. Анатолій думки не мав, що розведення бджіл призведе й до іншої справи. З медом та продуктами похідними від нього якось взяв участь у ярмарку в Первомайському. Ми приїхали, там лотерея, поучаствовали в лотереї, виграли козу. Виграли козу і козла виграли. Виграли козла і козу, що робити? Взяли, построили їм там красивий теплий домик, все. Зараз у нас вже 15 коз. Анатолій не намилується своїми вихованцями. Це у нас Нюша. Козочка, це її мальчика народила нам. Та потроху розвиває ще один напрямок свого господарства. Ми в минулому році спробували робити все. І творог, і моцарелу. І більше всього, звісно, нам подобалося козі сири всякі робили. От більше всього подобався сир «П'яна коза». Це сир там в вині видержується. Дуже подобався нам сир. Ну от в цьому році плануємо там масло козі робити. Сири, морожене. Анатолій, напевно, один з небагатьох, хто сприйняв введення карантину і, зокрема, локдауну, як додаткову можливість для розвитку своєї справи. В минулому році об'явили локдаун. Ми думаємо, боже мій, з однієї сторони, нам хоч є, коли час уділити козам і пчолам. Відчувати та бути господарем на своїй землі – це вкрай важливо. Водночас підприємці-містяни стикаються з іншими проблемами. Кількість людей без роботи в регіоні внаслідок карантину збільшилася удвічі. Але, на думку президента Асоціації приватних роботодавців, ані обласна, ані міська влада не задіяли всі важелі впливу, аби полегшити ситуацію хоча б для самозайнятих людей та підприємців, які створюють робочі місця. Це повинні бути ще інструменти освобождення від затрат текущих. Це аренда на ринках комунального имущества, потому что, по нашей информации, ее сейчас не просто отменили, хотя Горсовет принял 30 декабря решение, а еще и повысили на 30%. На думку Олександра Чумака, не виконуються і місцеві програми підтримки малого та середнього бізнесу. А що стосується місцевих програм, 4 рази наше обращення на Горсовет не дало результатів. Ми просили встановити ставку єдиного налогу 0% на період карантину для першої та другої групи. Плюс, якщо брати конкретно місцеві програми, ні городська, ні обласна програми, вони не були ефективними. Обласна взагалі була приостановлена практично одразу в апрелі місяці і не дозволяла швидко перестроїтися для того, щоб хоча б консультувати підприємців, що робити. З містом поки що той совет, який був створений 22 февраля і вчора був місяць, як что-то было произойти, к сожалению, мы не видим публичных консультаций никаких и пока не понимаем, что там происходит. Наразі, вважає Олександр Чумак, можуть діяти об'єднання зусиль підприємців та звичайне правило економії. Елементарно економить там в офісі, у нас економія, бумага.
это затраты, которые могут быть, они вроде небольшие, но они накапливаются. Свет, отопление, там, кофе, чай, капучино, еще какие-то затраты, которые мелкие, их надо минимизировать. Стараться все-таки подушку какую-то сохранять, чтобы хотя бы на месяц у вас был запас. Тогда вы понимаете, если вводят жесткий карантин, мы месяц этот переживем, а дальше будем стараться зарабатывать опять. Оксана Кириченко, Євгеній Карпенко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.